Вітаємо, суперагрономи! Продовжуємо розповідати вам про біоенергетичні культури. Наступна – павловнія. Це представник м'якої породи дерев, що набирає біомасу до 150-180 тонн на гектар за 3 роки і росте з неймовірною швидкістю – 3-5 метрів на рік. Походить рослина з Китаю. Сьогодні там під неї виділено близько 2,5 мільйонів гектарів. Її ще називають імператорським, драконовим, адамовим деревом, деревом феніксом, а іноді алюмінієвим, адже деревина павловнії на 30% легша, ніж в інших порід. Завдяки широкому нарощуванню біомаси культура цікава для біоенергетики, придатна і для виготовлення біогазу, і для твердого біопалива. Її деревина не вбирає вологу, не гниє і досить довговічна, завдяки чому має широкий діапазон застосування і в інших галузях. Листя павловнії також придатне для використання на корм тваринам. Його поїдають кролі, кози, свині, корови. Ми пробували також в своїх домашніх умовах. Кролі з'їдають прямо з пагоном. Якщо ви бачите оцей пагін на листочку, так кролі з'їдають, не залишаючи нічого. За калорійністю, порівняно з конюшиною люцерною, це понад 20 кормових одиниць по протеїну. А ще ця рослина – медонос. Якщо порівнювати її з акацією, яка вважається на теренах України найкращим медоносом, з якою можна отримати 350 кг меду на гектар, то павловнія дає від 700 до 1000 кг. Зараз у Європі бум попиту на деревину павловнії, адже вона замінює пластик, який виходить із користування. Тож ринок для виробництва цієї культури досить великий. В Україні зацікавлення павловнією дедалі зростає. Я думаю, що на даний час вже може бути і декілька сотень гектарів даної павловнії, тому що я тільки знаю по Західній Україні, у мене друзі в Борщівському районі дві плантації, вони невеликі, 5-6 гектарів, але дві таких плантації знаю, багато в Чернівецькій області, в Житомирській, фермери сьогодні закладають, в цьому році було закладено, статистики ще мало такої у нас, але ми думаємо, що може бути 2-3 сотні гектарів вже в промислових варіантах. Ми знаходимося на площадці Інституту біоенергетичних культур, і це дослідна одна з площадок, де вирощується павловнія. Займаємось ми третій рік. І поряд з інтродукцією ми розробляємо технологію вирощування, елементи технології вирощування, для того, щоб рекомендувати як біоенергетичну культуру. Зокрема, в цих регіонах, які сьогодні трошки пострадали, і ми рекомендуємо її для заліснення, використання території, яка менш придатна для вирощування сільськогосподарських культур на маргінальних землях, тому що під кожну деревину, лунку, можна закласти відповідну кількість добрив, і дані деревині стане, щоб вона могла рости на таких ґрунтах, де сьогодні вони не використовуються в сільському господарстві. Павловнія – найпродуктивніша з усіх біоенергетичних культур. Можна отримувати до 50 тонн сухої біомаси з гектара. Це удвічі більше порівняно з енергетичними вербою чи тополею. Науковцями закладено близько 30 дослідних та ділянок інтродукції у 5 областях України – Київський, Житомирський, Хмельницький, Тернопільський, Львівський. На ринку з'явилися клони морозостійкі і зимостійкі. І, наприклад, клон 112, він витримує температуру мінус 27. А є в нас клони також іспанської селекції Понгтон, так мінус 33. Якщо взяти про ту ментозу або про 95, вони більше 20 градусів, 15 морозу не витримують в нашій зоні. Але тут, на ділянці в Києві, як ми бачимо, 3 роки поспіль всі дерева вижили. Це дерево, біля якого ми зараз проводимо розмову, воно було зрізано в квітні місяці, кінець квітня, травень. І бачите, пенька майже тут не видно, воно затягнулося, заросло. Таких циклів заростання в літературних джерелах, ми не маємо досвіду, літературні джерела нам підказують, що це буває 5-6-7 раз. Продуктивність дерева в цьому році після технічного зрізу 7 метрів висоти і в діаметрі 14 метрів в нижньому кінці дерева. Це вважаємо найкращий результат, тому що середній результат ми досягали 5-6 попередні роки.
після першого року зрізу, але в цьому році ми отримали сприятливі ґрунтово-кліматичні умови і погодні умови. Ну, звісно, був полив дерева. Кореневище, звісно, чіпати не будемо, тому що воно буде відростати пару циклів. Тому цікаве ще в тим, що не потрібно знову нового насадження. Воно відростає. Відростає і за 4-5 років на цьому самому пні виростає таке ж саме дерево. Надіємося, що ми зуміємо мати, може, в якійсь перспективі українські гібриди, адаптовані, пройдені, вже тут адаптацію, інтродуктовані для різних зон України. Сподіваємося і ми, що ця поки що екзотична для України культура згодом займе свою достойну нішу у виробництві. І далі продовжимо розповідати вам найцікавіше про біоенергетичні культури. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за наступними розповідями, а в коментарях діліться своїм досвідом та враженнями від побаченого.